Вітаю, 19:00 на годиннику. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює Сергій Барашевський, сурдопереклад Олена Чернишова. І далі у нашому випуску розповімо про таке. Сьогодні розпочався третій етап реконструкції площі Двірцевої. Найближчим часом буде відкриття першої частини, яка вже буде повністю закінчена. Це площа перед вокзалом з лівої боку, так що на нього дивитися. Там вже буде облаштований фонтан. На Львівщині чоловік загинув від удару блискавки. Якщо вперед, я ззаду йшла. Я чую, що я нерухома. Тільки тут руки в мене і голова рубилася. У Львові вперше відкрили виставку грецьких коміксів. Кожен художник своєобразний. Кожен художник своєрідний. І не дивлячись на те, що картини яскраві, вони ще підкріплені текстом зі сенсом. Сьогодні стартував третій етап реконструкції площі Двірцевої. Вулицю Чернівецьку перекрили для руху трамваїв. Курсують вони до торгового центру «Скриня». За словами заступника директора міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Андрія Білого, кінцеві зупинки міських автобусів поки не змінюватимуть, вони зупиняються найближче від вокзалу. Поперек колії на вулиці Чернівецькій ось ці бетонні блоки. Тепер трамваї до вокзалу не їздять. Кінцеву зупинку трамвайних маршрутів номер 1, 4, 6 та 9 перенесли з вокзалу до торгового центру «Скриня». Я знав, що не буде. Мені вже говорили там в новинах читав, що трамваї не їздять сюди. Що там біля приміського вокзалу вони є. Я зараз буду якраз те шукати, де він там стоїть. Раніше доїжджали прямо до самого вокзалу, а тепер вони десь тут розвертаються і, з часом трошки оприділитися важко, скільки треба буде дійти. Якби я знав, я б не знаю, на таксі б їхав. А ми не знали, гості міста. Тепер на вулиці Городоцькій, згідно з рішенням комісії з безпеки дорожнього руху, біля приміського вокзалу мають облаштувати тимчасові зупинки. Зробити це планують за рахунок дороги, розповідає речник комунального підприємства «Львівелектротранс» Іван Бондар. Зараз місце, де зупиняється трамвай, від дороги відділили бетонними блоками. З облаштуванням зупинок, з ручним облаштуванням зупинок є певні труднощі. Полягають вони в тому, що необхідно забрати одну смугу руху у водіїв автотранспорту біля торгового центру «Скриня» і розширити посадковий майданчик за рахунок цієї смуги руху. Поки що, на жаль, не маємо затвердження цієї зміни від міської поліції. Як тільки його будемо мати, відразу запровадимо цю зміну. Що вже зробили на площі Двірцевій, розповідає заступник директора міського департаменту житлового господарства та інфраструктури Андрій Білий. Найближчим часом буде відкриття першої частини, яка вже буде повністю закінчена. Це площа перед вокзалом з лівої боку, так що на нього дивитися. Там вже буде облаштований фонтан. Я думаю, впродовж місяця ми вже будемо бачити такі фінальні завершувальні роботи. Ремонт площі Двірцевої розпочали 1 березня цього року. Згідно з паспортом об'єкту, завершити реконструкцію планують у жовтні 2020 року. Олена Данило, Володимир Стадник, ЮА Львів. Від сьогодні три трамвайні маршрути змінюють схему руху. Трамвай номер 1 їздитиме від залізничного вокзалу вулицею Бандери та Дорошенка на Погулянку та у зворотньому напрямку. Трамвай номер 7 їхатиме із Татарбунарської через Підвальну до Пасічної. Змінить схему руху і трамвай номер 9. Він курсуватиме від вокзалу по вулиці Вітовського, Франка, Хмельницького, Замарстинівський до вулиці Торфяної. Доки ремонтують Замарстинівську, трамвай номер 9 не може їздити до Торфяної, тому курсуватиме до вулиці Миколайчука. Таким чином він дублюватиме трамвайний маршрут номер 5. Тому на час ремонту Замарстинівської п'ятірка призупинить свою роботу. Протягом року ми проводили аналіз, і місто змінюється, місто розвивається, є багато не то, що новозбудованих будинків, є загалом новозбудовані цілі квартали, і це суттєво змінює пасажиропотоки. Впродовж літа, вересня, також першого місяця осені ми проаналізуємо ефективність таких змін і, можливо, їх відкоригуємо, якщо в цьому буде необхідність.
Міська рада підписала мандатний лист із Міжнародною фінансовою корпорацією для реконструкції вулиці Шевченка та закупівлі тролейбусів. Міжнародна фінансова корпорація надасть кредит місту у сумі 50 мільйонів євро. Погасити його місто повинно упродовж 13 років. 35 мільйонів позики нададуть для придбання 100 тролейбусів та реконструкцію електромережі. 15 мільйонів підуть на реконструкцію вулиці Шевченка. В цьому році ми маємо розпочати ремонт вулиці Шевченка, першої частини, але в цілому, щоб її зробити, це як мінімум треба ще робити наступний рік. Контактна мережа, вона стосується багатьох частин нашого міста, тому що стан інженерії в Україні не є дуже добрий. Будуть сучасні ефективні тролейбуси із автономним кодом. Якщо ви не розумієте, що це таке, це по суті тролейбуси, які будуть обладнані акумуляторами великої потужності. І завдяки цим акумуляторам ці тролейбуси зможуть без контактної мережі проїхати ще 5 кілометрів. Дружина чоловіка, який загинув від удару блискавки, зараз перебуває у Сокальській районній лікарні. Її перевели у хірургічне відділення. Нагадаю, цієї суботи, 11 травня, у місті Сокаль від удару блискавки помер чоловік. Йому було 64 роки. Він разом із дружиною працював у полі, коли у подружжя вдарила блискавка. Подробиці далі у сюжеті. Ірину Мартинюк сьогодні перевели в хірургічне відділення. 11 травня вона з чоловіком працювала у полі. Коли погода погіршилась, подружжя почало збиратись додому, але отримали удар від блискавки. Я йшла вперед, я взад йшла. Я чую, що я нерухома. Тільки тут руки в мене і голова робила, тільки ноги нічого не робила. І я думаю, дід мене покинув і пішов. Але як я обернулася, думаю, дід лежить. Дід має ботичку. Я мала бути в магазині, але в кишені. У полі жінку з чоловіком побачив Богдан Шклянка. Він і викликав швидку. Я її почав піднімати, вона каже, не піднімай, бо я не можу встати. Каже, подивися, чи діду, що з дідом. Я тоді глянув, розвернувся, а буквально 2 метри від неї лежав чоловік, так впав. Я підбіг до нього, але дивлюся, голова, волосся так обгорене. І шапка лежала метр від нього, розірвана. Враження таке склалось після того, як я з нею спілкувався, що вона не пам'ятає ні дощу, ні грому, нічого. Напевно, хвилин 15 вона була без свідомості. Жінку привезли до Сокальської районної лікарні. Тут її госпіталізували в реанімаційне відділення. Явних опіків немає, немає вхідного і вихідного отвору. Ймовірно, то була віддача ударною хвилею. Стан її був середньої важкості. Вона не була вкрай важкому стані. З 11 по сьогоднішній день вона була в палаті інтенсивної терапії. Сьогодні переведена в хірургічне відділення. Рятувальники кажуть, щоб берегтись від блискавки, потрібно вимкнути мобільний телефон, електропобутові прилади, а також зачинити вікна. В межах міста слід заховатися. Під'їзд, магазин, якісь невеликі конструкції зачинені. Максимально старайтеся, скажімо, зайти всередину. Не перечікуйте грозу на вулиці, на зупинках транспорту. Часто вони мають металевий каркас. На велосипеді, на мотоциклі варто зупинити рух. Відійти на безпечну відстань. Якщо ви десь посеред лісу, поля, відкритої ділянки місцевості, можливості заховатися у вас немає де, тоді варто обов'язково присісти. За словами рятувальників, цього року це перша смерть від блискавки. Ліля Гончарук, ЮА Львів. Від сьогодні у Львові розпочав курсувати ще один «Читай трамвай». Їздитиме він спеціально під час фестивалю дитячого читання «Книгоманія», який стартує 17 травня. За словами співорганізаторки дитячого форуму Марії Кравченко, це брендований трамвай, всередині якого є наліпки із цікавими історіями для дітей. «Читай трамвай» курсуватиме до кінця 2019 року. Загалом дитячий форум триватиме до 19 травня. Цьогоріч напрямок дитячого форуму – екологія.
Їх є наразі три. Один з них забрендований безпосередньо під дитячий форум, який буде відбуватися 17-19 травня. Один забрендований під 26-й букфорум, який буде відбуватися традиційно в вересні місяці. І третій «Читай трамвай», він забрендований під Львів, місто літератури ЮНЕСКО. По QR-кодах і по книжках, які там знаходяться, різниці не буде. Буде можливість обрати безпосередньо той уривок, який вас більше цікавить, і його прочитати. У Львові вперше відкрили виставку грецьких коміксів. Про це розповів історик Ігор Лельо. Презентація коміксів відбулась у межах фестивалю грецької культури у Львові. Як усе відбувалось, дивіться у сюжеті. Це відкриття виставки грецьких коміксів. Перед сьогоднішньою презентацією у Львові їх показували в Одесі та Києві. Кожен художник своєрідний. Кожен художник своєрідний. І не дивлячись на те, що картини яскраві, вони ще підкріплені текстом зі сенсом. Для того, щоб можна було зрозуміти ситуацію, що відбувається у Греції. Я не можу сказати, що вони представляють якусь одну тематику. Проте кожна має свій сенс. В Греції. Тут понад 50 робіт коміксів різних авторів на соціальну тематику. Це вибрані роботи з виставки у Греції, яка називається «Енетрія 6 та 7». Європейська школа сама по собі, і грецька в тому числі, вона відрізняється тим, що представлені більше різноманіття тем, різноманіття технік, і можна більше прослідковується індивідуальність художника. Тобто в Європі, ну, на відміну трошки від Америки, більше цінується якраз певна особливість і певні якісь незвичні експериментальні техніки. Така виставка грецьких коміксів у Львові відбувається вперше. Про те, що спільного між львів'янами та греками, розповідає історик Ігор Лельо. Перше, ми дуже довго любимо пити каву, і в нас, і в них. Друге, ми маємо дуже цікавий деколи підхід до роботи. Третє – це те, що ми мислимо дуже подібно, тому що алфавіт, який прийшов до нас, він є фактично алфавітом, який прийшов з Візантії, а мова, вона визначає характер побудови логічних певних формулювань. Тому я думаю, що якщо тільки цих три речі я назву, то цього буде цілком достатньо. Окрім цієї виставки коміксів у межах фестивалю грецької культури, у Львові сьогодні заплановано виставка дитячого малюнку, презентація поетичних творів, театральна вистава та показ анімаційного кіно. Іван Катисько, Анатолій Киричук, ЮА Львів. І це всі новини на цю мить. Вже за кілька хвилин не пропустіть тему дня. Я ж нагадаю, що важливу для вас інформацію повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин читайте на нашому інтернет-порталі та на сторінках у соцмережах. Більше дивіться вже о 20:30. Дочекайтесь.